У нас багато музеїв, хороших, якісних музеїв з прекрасними фондами. І створення ще одного без фондів, не може установа без фондів називатися музеєм. Це абсурд, це не можна. Так не буває. У 2017 році почалися розмови про створення музею Чернігова. Вчора на сесії міської ради в рамках програми розвитку туризму презентували концепцію нового музею. Попередньо вже в 2018 році була розроблена концепція, але це попередня концепція. Звичайно, що вона буде вносити корективи і зміни. Автор цієї концепції такий досить відома постать в музейній справі України – це Антіпець, сумчанин він. Це не має бути повторення класичного консервативного академічного музею, коли ми маємо певні артефакти, про них опис, ми дивимося, показуємо. Для розробки концепції музею, за словами Шевчука, створили робочу групу. До неї увійшов і директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський. За його словами, в істориків є претензії до наповнення музею. Попередня концепція, яку розробив Антонець, вона не вмістила в себе наше бачення. Він пішов трохи іншим шляхом і запропонував на підлозі карти викласти. Ну, особисто я з цим не погоджуюся. Наші пропозиції заключалися в тому, що ми бачили проілюструвати історію міста Чернігова трьох періодів – князівського, козацького і губернського. Проілюструвати у вигляді інтерактивних макетів. За словами Олександра Шевчука, в новому музеї будуть і інтерактивні макети, і новітні технології. Можливо, облаштують і кафе. На ремонт будівлі передбачено майже 30 мільйонів гривень. Сюди входить виготовлення експонатів та наповнення музею. Там будуть голограми, там ми максимально всі сучасні цифрові, скажімо так, і методи, і все облаштування, воно буде відповідати таким чином, щоб, особливо для мене дуже важливо, щоб і молодь, і подростаюче покоління, яке буде приходити, це має бути великим магнітом. Не погоджуються з концепцією створення музею Чернігова деякі депутати міської ради. За 4 роки життя і в світі, і в Україні, і в Чернігові дуже сильно змінилося. Як на мене, це така радянщина. Можна було б створити, наприклад, музей жабок. Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко має своє бачення у використанні будівлі колишньої поштової станції. Ми б могли б, наприклад, чи до прикладу, в тому місці зробити хостел. Музейну справу змістить в інше приміщення. Ну, сьогодні, я вважаю, що сьогодні, поки такої єдності думок нема, всіх гілок влади, всіх рівнів, ми поки що ремонтуємо фізично це приміщення, ми його рятуємо від руйнації остаточної. І якщо не буде цих спільних рішень, ми будемо в цьому музеї робити інтерактивний музей. Ну, ми запозичимо багато тих речей, які реалізовані у Львові. Якщо вибирати між цими двома варіантами, то мені здається більш правильним це зробити музеєм. Хостел в центрі парка не дуже личить. За словами Олександра Шевчука, концепцію музею Чернігова ще будуть доопрацьовувати. Гордій Єрмак, Валерій Церкун. Новини на Суспільному.